В облдержадміністрації нагородили вінницьких спортсменів, які взяли участь у Паралімпійських іграх у Південній Кореї. Біатлоністам та їхнім тренерам вручили грамоти та грошові сертифікати. Ірина Буй та Олександр Казік виступили в двох видах спорту – лижних перегонах та біатлоні. Олександр Казік збагатив українську збірну двома срібними медалями. Майстру спорту України з біатлону та лижних перегонів. Двічі срібними призеру 12 зимових паралімпійських ігор 2018 року. Держите. Давай руку. Отак. Команда була дуже дружня, було багато підтримки від всіх членів команди. Перед вами тих два спортсмена, будемо казати, які одні із перших, з якими ми почали працювати у 2010 році, які повірили в нас. Я вірив в них з першого дня, я їм казав, що прийде час, будете чемпіонами світу, будете паралімпійськими чемпіонами.